На Прикарпатті зараз побутують три штами грипу, однак вони не є новими, тож суттєвої небезпеки для населення не складають. Та про небезпеку забувати все ж не слід. Лікарі наголошують, що уберегтися від грипу не можна. Вірус може підстерігати будь-де. Якщо ви все-таки захворіли, дотримуйтесь постільного режиму та багато пийте. Не так важливо для нас, що саме ви будете пити, а у якій кількості. Однозначно не йде мова про газовані напої. Це може бути і узвар, і звичайний чай, і відвар шипшини. Те, що смакує, але у великій кількості. Таке лікування ми називаємо дезінтоксикаційна терапія. Лікарі не рекомендують приймати жарознижуючі препарати при температурі 37-38 градусів, адже організм сам бореться з недугою. Гарячка – це є симптом для нас, але це є спосіб боротьби з інфекцією, це є захисна реакція організму. І якщо ви будете постійно тільки знижувати гарячку, ви погіршите перебіг свого захворювання і спровокуєте появу ускладнень. Якщо все-таки температуру слід збити, то є всього два найбезпечніші препарати. Парацетамол та ібупрофен – найбезпечніші препарати. І ще один наголос на тому, такий препарат як аспірин або інша назва – ацетилсаліцилова кислота. Особливо при застосуванні у дітей може викликати дуже важкі ускладнення. Самолікуванням, кажуть медики, займатися не можна. За перших симптомів застуди чи грипу звертатися до фахівців. Також нагадую, щеплення – один з найефективніших засобів профілактики.